привітаємо з доріг. Ось прийшов єдиноріг, ось зайшов він за поріг. А давай єдинорога потримаємо за ріг. На веселці він гойдався, марнеладом харчувався. Нелегка його дорога, привітай єдинорога. Де єдиноріг, скоро станем на поріг. А давай єдинорога, привітаємо з доріг. До нас іде єдиноріг, ось зайшов він за поріг. А давай єдинорога, потримаємо за ріг. Сумував він у буфеті, радий будь-якій конфеті. Нелегка його дорога, привітай єдинорога. Де єдиноріг, скоро стане на поріг. А давай єдинорога, привітаємо з доріг. До нас іде єдиноріг, ось зайшов він за поріг. А давай єдинорога, потримаємо за ріг. Тому що там, де відбувається магія і таємниці, там завжди зачинені двері. У мене є до вас три слова, дуже короткі. Перше, що ви в бібліотеці, і все, що відбувається тут, пов'язано з книгами. Книги допомагають дітям рости. То ми декого вже зміряли, поміряли зріст, і хочемо вже на кінцеву зупиночку казки поміряти, як у вас зріст, як ви підросли після казки за цей час. Друге, дуже важливе, там, де буває читання, там, де читають книжки, там недозвілля, нерозваги. Це така невеличка робота серця, душі. І тому, щоб не заважати один одному, ми будемо всі сидіти тихо. І дорослі, і діти. І просимо вимкнути всі телефони. І ви нам нагадали про це, ці телефончики. Якщо ви хочете вийти тихесенько, ви можете вийти. У нас є службові двері. Ми зачинимо ці двері і всі будуть заходити на службові двері з боку. Це таке пояснення. Ну і найголовніше. До нас сьогодні завітали актори, завітала родина. Завітали люди, які погодилися на волонтерських засадах просто для того, щоб вас і нас підтримати в цей складний час. Вони погодилися на співпрацю, і сьогодні ми починаємо проєкт «Бібліотека плюс театр дорівнює книга плюс театр дорівнює бібліотека». Це Євген та Дар'я, щоб не сказати, Дар'я і Євген. І давайте їх привітаємо. Вони звикли працювати за аудиторіями, але я хочу вам розповісти. О, це наша співробітниця. Вона давно хоче, щоб дитина слухала, він ще малий. Ще раз про Дар'ю і про Євгена. Це незвичайні люди, тому що в цей складний час вони готові відкрити двері своєї родини і прийняти тих, хто в цей час кому важко. Вони приймали тих, хто приїжджав зі сходу. Це люди особливі. Ви думаєте, що всі такі добрі люди? Насправді, це, я не знаю, там можна рахувати, нехай дорослі рахують. Але ми будемо надіятися, що коли ми будемо читати казки, тому ми будемо такими добрими, такими вправними, такими чудовими людьми, як Євген та Дарина. Ну, трошки так підняла вас. Дуже підняла. Ну що ж, я думаю, з благословення пані Світлани і нашої бібліотеки хорошої, ми можемо почати читати для вас чудову книгу. Це казка. І в дитячому житті казка відіграє дуже важливу роль, тому що вона таким
жартом, іноді чимось дуже теплим, а іноді чимось дивним і незрозумілим вчить нас бути добрими і справедливими. І сьогодні ми будемо читати для вас сказку, яку написала Надія Гармазій. Це письменниця, скажімо, наша землячка. Ця казка має назву «Марго та єдинорог». Додаток, я ще який жив в буфеті. Чому він жив у буфеті? Що то за єдинорог? Сьогодні ви почуєте, сподіваємось, вам дуже-дуже сподобається. Тож, до казки. Поїхали. У старенькій кухні за рипучими дверима буфета жив білий єдинорог. Моя бабуся завжди годувала його пиріжками і тістечками. Однак найбільше він любив ласувати звичайним цукром із нащербленого перламутрового горнятка. Тому цукорниця на полиці буфета завжди була порожня, а порцеляновий єдинорог, що стояв біля неї, був блискучо білим. До цієї зими нам із братиком Яриком не вдавалося побачити, як саме із фігурки єдиноріжки постає білосніжний красень із райдужним хвостом. Бабуся розповідала, що саме так і відбувається перетворення. А їй точно можна вірити. Адже бабуня, яка пече найсмачніші пончики у світі, ніколи не обманюватиме звісно. Вона завжди говорила, що перед тим, як лягти спати, ми повинні наповнити цукорницю, щоб її порцеляновий хранитель приніс нам під подушку найсолодші сни. Поряд із єдинорогом у бабусиному буфеті стояв керамічний півник. Кілька чашечок із різних сервізів, опуклий заварник із позолоченим носиком та кумедною кришечкою, схожою на нічний ковпачок казкового гномика. А ще порожній флакончик із намальованими зірочками, мабуть, з-під якоїсь сипучки. Але ані чашечки, ані півник не уживали. Ну, принаймні, ні бабуся, ні дідусь нам нічого про це не розповідали. А от про єдинорога історію знали всі, навіть мама з татом. У день єдинорог спокійно стояв на сплетеній бабусею ажурній серветці та особливо не привертав до себе уваги. А от увечері, коли сходила перша зірка, а місяць кидав промінчик через усю кухню аж до буфета, він прослизав крізь шпаринку шафи і йшов місячною доріжкою до вікна. Ставши навшпиньки, розсував жовті фіранки і обережно відчиняв квартирку. Якось, переївши пончиків, єдинорог навіть випав із вікна. Приземлився у кущ бузку, що зимував під вікном. Його тут колись дбайливо посадив дідусь. Варто було білосніжному красеню торкнутися замерзлих гілочок копицям, як вони враз заясніли квітами. Єдинорог так захопився тим, як від його кроків розквітає бузок, що не одразу помітив, копиця стала його теж фіолетового кольору. На щастя, халепа з кущем трапилася лише раз. Зазвичай місячна доріжка вела нашого героя садком. Біля воріт вона перетворювалася на тоненьку золоту драбинку, що виводила єдинорога до самісінького неба. І що вище він видрябувався до зірок, то дужче струшував зі своєї неймовірної гривки цукровий пісочок. А вітерець розвівав той чарівний пил над сонними голівками малят, і тоді вони бачили казкові сни. Оскільки єдинорог страшенно полюбляв цукор, то й чарівного блискучого пилу він мав чимало. Весь невитрачений запас він пересипав у флакончику на випадок, коли хтось забуде наповнити цукорницю. Ну, бо малякам мають снитися дивовижні пригоди і мандрівки в казковому світанку. У тих світах усі живуть у пряникових хатках, вафельні дашки, які вкриті рожевою і блакитною глазурою. Там є шоколадні гори, карамельні поля з равликами і кроликами. А ще там ростуть дерева,
на яких, немов кружки, висять наші сни. У той час, коли єдиноріг прокрадався до вікна і ворушав на небо, ми з братом зазвичай лежали на дивані у вітальні і слухали бабусні казки. Замість принцес і лицарів з іменами, яких і не вимовиш, її героїв звали так само, як і нас, брату. Ми могли навіть допомагати бабусі розповідати ці історії. Бабусині казки справді були особливими. Може тому, що колись наша бабуся працювала в бібліотеці? Мама з татом мали менш цікаві професії, тому не знали таких оповідок. В їхніх історіях були або люди, які теж постійно ходять на роботу, щоб здавати звіти, або комп'ютерні віруси, які атакують якісь диски. І точно не було жодної казки, яку б ми з Яриком могли слухати вдвох із однаковим інтересом. Інша справа – бабусині історії. У її казках дружно жили і мої чарівні феї, і улюблені Ярикові птеродактилі стегозаври. Особливо ж ми любили залишатися у бабусі взимку. Цієї пори рано сутеніло, тож час вечірньої казки стає ще ближчим. Тоді дідусь мостився читати новини на планшеті, а бабуся йшла до нас. Зазвичай вона вкривала мене і Ярика великим клічистим пледом і починала розповідати історії. У нашій родині здавна заведено святкувати Різдво у бабусі Білюся. З цього ж року тато привіз нас із братком ще на початку канікул. А сам планував приїхати з мамою вже на самісінький святвечір. Але ще напередодні небо зненацька затягло величезними хмарами. І сніг засипав усі дороги так, що неможливо було вирватися з місця. Штормове попередження. Рух на автошляхах перекрили. Наші не зможуть поки що приїхати. Сумно сказав дідусь. Ярик трохи зажурився, і щоб якось його розрадити, бабуся хоч і ж продовжила розповідати казочку. У кутку кімнати блимала різнокольоровими вогниками ялинка. А за вікном без перестанку падав сніг. Ярик заснув раніше. А я лежала і думала, що якби єдиноріг таки існував, то мені хотілося б побачити, як він із порцелянового перетворюється на справжнього. Виходить із буфета, прямує до вікна і здіймається прямо в небо. Ех, я би неодмінно вхопила його за хвіст, ну чи за ріг, і не відпускала. Аж поки він не погодився взяти мене з собою в мандрівку. Я все думала. Ну, із чого зроблена ота місячна доріжка? Може, вона медова лимона на смак? А драбинка? Зі справжнього золота? Чи, може, і із хрустого, такого хрусткого рум'яного печива? Ні, певно, вона не істинна, бо єдиноріг у бабусиних історіях нею ніколи не ласував. А от я зараз не відмовилась би від смаколика. У бабусі і шарлотка така смачна вдається. І млинці з сиром, і печивко імбирне, і пончики. Смакота! Не дарма єдиноріг оселився у буфетній шафі саме нашої бабусі. Проте, скільки я не намагалася зловити єдинорога, мені це ніколи не вдавалося. Щоранку на полиці я знаходила лише розсипаний цукор. Якось я навіть узяла і насипала білого порошна на підлогу в кухні, щоб вистежити єдинорога по слідах. Але на ранок вгледіла лише відбитки дідусевих капців. А може бабусі щось привиділося? Може, то не білий єдиноріг був, а сусід,
З ним вечорами дід грає в настільні ігри. Он, які він сивочолий і весь час у білому светрі ходить. Та що казати, я вже доросла дівчинка. І вже закінчила аж половину першого класу. Та які там єдинороги? Я вже все розумію. І давно не вірю всі бабусині казки. От що і пончики смачні. Це правда. Бо їх можна скуштувати. Не можна пригостити когось і зрештою просто побачити на тарілці. А от єдинорога ніхто ніколи не бачив. Лише порцелянову статуетку. От і сьогодні, коли бабуся завела історію про єдинорога, я одразу недовірливо примружилася. Але вона лагідно прошепотила мені. Бабуся в нас найкраща. Ну вона ж розуміє, що я давно не дитина, але хоче, щоб я її підіграла. Ну бо Ярик, на відміну від мене, ще малий. І має вірити в усілякі казки. Та й мені приємно вкотре послухати чарівну історію. Як я вже казала, цього вечора бабуся з Ярком задримали раніше. Мені не спалося. Я довго вертілася, струшувала подушку, рахувала спершу зірки в небі, хоча через сніг їх важко було розглядіти. А потім лічила верблюдів, котів, мишей, курчат та інших героїв бабусиних казок. Однак сон не приходив. Місяць освічував обличчя братика, який усміхався від сні. Бабуся дрімала у кріслі гойдалці, посопуючи мов великий старий їжак. А я все крутилася і вертілася. Одна думка не давала спокою. Ми забули насипати у перламутрову вазу цукор. Ой, дарма, що єдинороги не існують. Але ж дівчинка доросла, а значить відповідальна. Тому несміливо вислизнула з під пухової ковдри і тільки-но хотіла взути капці, як раптом почула дивні звуки. На мить мені здалося, що на кухні хтось хазяйнує, наспівуючи колядки. Нічого собі, подумав. Хто б це міг бути? Треба перевірити. Я швиденько накинула поверх піжами теплий халатик, а капці вирішила не взувати, щоб не налякати невідомого гостя. І дійшла до кухні і тихенько відчинила двері. Моєму подиву не було меж. На стільці, за яким завжди сидить дід, вмостився величезний, білий, єдинорог. Ще й закинув ногу на ногу. Незграбними лапами він тримав червону чашечку Ярика і легенько дмухав у неї, щось мурлыкаючи підніс. Не гаючи часу, я помчала до кімнати. Я розуміла, поки будитиму Ярика і бабусю, таємничий єдиноріг може накивати п'ятами. Тому вирішила не втрачати ані хвилини і взяла смартфон, щоб сфотографувати це дивне створіння. План був чудовий. Але я забула вимкнути спалах. То коли ж він освітив усю кухню, загадковий гість десь зник. Я наполегливо гортала світлини в телефоні, але на жодній не було єдинорога. Засмучена і втомлена безсонням, я попленталася до ліжка. Ну все ж таки, єдинорогів не існує, а мені це лише привиділося. Уранці я розповіла про нічну пригоду дідусеві і бабусі. Дід ніяк не відреагував, лише розправив
молочні вуса і продовжив читати новини. Бабуся ж знизала плечима і продовжувала помішувати кашу для Ярика. День минув у предсвяткових клопотах. Ми прикрашали оселю і подвір'я гірляндами, варили узвар, дивилися старі фотоальбоми. Бабуся готувала фірму і страви, і будинок сповнювався живовижними ароматами. Але найбільше ми любили, як пахне імбирне печиво з родзинками. Ну і звісно, як бабуся готує утюг. Вона товкла у ступі мак, додаючи горіхи і мед, і цією смакотою потім заправляла кашу. А я ще потихі сипнула в ту суміш жменьку цукатів і мармеладок, щоб стало ще смачніше. Ну, бо немає нічого більш приємного, ніж потім їсти такий кутю, таку кутю і визбирувати спочатку горішки, потім родзинки, а потім всьорбати юшечку. Ням-нямочка. Ну, а зернятка ми з братом завжди залишали на дні. Через заметіль батьки так і не змогли прорватися до нас. Цього року святвечір був без татових жартів і маминих колядок. Тож ми раніше лягли і поринули у Косковісни. Та невдовзі я прокинулася від брязкоту на кухні. Здавалося, ніби Ярик розмішує цукор у какао. Проте братик спав, обіймаючи зеленого плюшового динозаврика. Так, мабуть, це дідові не спиться. Так чого ж тоді так шуміти? Подумала я і вирішила піти зробити йому зауваження. На кухні нікого не побачила. Але на столі стояв полумисок з кутею. Ну той самий, який дід при мені сховав у холодильник. І ще чомусь парувала чаєм маленька червона чашечка, з якою любив пити Ярик. Дивно. А до всього нижні дверцята буфета важко рипіли. Ніби шафа дихала, пихкотіла і от-от збиралася чхнути. Але тут мій погляд привернула вазочка з цукром. Підтримуючи бабусину легенду, я наповнила її ввечері. Тепер же вона знову стояла напівпорожня. А біля неї не було порцелянової статуетки. Хух, я рішуче відчинила дверцята буфета і побачила того самого білого єдинорога, який минулої ночі пив чай на нашій кухні і про якого чула стільки дивовижних історій. Ну того самого, в якого ледь не перестала вірити. Він скрутився бубликом, мов наша Мура. А біля нього лежало наше різдвяне печиво. Він прикривав свої заплющені очі тремтячими лапами, а коли я торкнулася його, він різко відсохнув велику кастрюлю і рванув до вікна. Я кинулася йому навздогін, схопивши за різнокольоровий пухнастий хвіст. Єдинорог щосили намагався вирватися, а я тримала його так міцно, ще не помітила, як ми опинилися десь посеред різдвяного неба на рожеві хмаринці. Попри те, що була зима, я не відчувала холоду. Навколо нас постали пряникові хатинки різних розмірів і кольорів. Такого дивовижжя я ще не бачила. Але про схожий світ розповідала бабуся. Ну, пусти мене, капусне дівчисько. Ти спиш. Ти спиш, тобі все це сниться. Відчепися, кажу. Тобі не можна мене бачити. Бо дівчата ще ті базіки. Ми завтра весь інтернет знатимемо, що в селі у бабусі живе єдиноріг. Пусти! Ти ж навіть не віриш у мене. Вереща? Він несподіванки. Я відпустила його. О, диво, Марка мене добре тримала. І ображено сказала. Взагалі-то я не капусна. І ніяка не базіка. І звати мене Марго. Мається на увазі. Дякую, що хоч хвоста мені не відірвала. Вчора ледь не засліпила тим спалахом, а сьогодні мало не скалічила.
Склавши на лапи грудя, ображно мовив їй таємничий незнайомий. Будеш так гучно розсмішувати цукор у часі, то так і зроблю. Ану зізнавайся, що ти робиш у бабусі на кухні? Продовжували розпитувати я. Нічого такого, я просто гарячого хотів попити з пончиками. Ну всі ж знають, що у твоєї бабусі найсмачніші пончики у світі. Ну, якщо не у всьому світі, то в нашому селі точно. А тут ще й різдвяне печивко, і котя. Ну, як встояти було? Зітхнув єдиноріг. Я слухала і не вірила, що це відбувається зі мною. А ми з Яриком думали, що ти любиш тільки цукор. Ну, так бабуся розповідала. Ну, так і є. Що більше я їм цукру, то солодші сни приношу дітям під подушку. І тоді їхнє дитинство триває довше. Ох, а я вже почала думала, що ти просто вигадка. Ну, так ти справжній. Бо хто ж іще постійно доїдає мою шарлотку і залишає крихти від печива на столі? Єдиноріг замислено почухав підборіддя. Зітхнув і сказав. Ну, за це мушу перепросити. Але коли бачу солодощі, я забуваю про все на світі. Я дуже люблю у вас жити. Завжди є що попоїсти. Казки чарівні розповідають. Та й ніколи не смикають ні за хвіст, ні за ріг. І все б нічого, але... Що значить але? Але одного разу зла невір'я також почула казки твоєї бабусі. І дізналася про мене. Не вірю я? Хто це? Слухай, не перебивай. От зухвала, дівчисько ти, Маргаришко. Не говори так голосно, а то почує. Вона злючка-колючка. Ця не вірю я, прозора і тому непомітна. Вона полює на мій чарівний пил. Ми, єдинороги, приносимо його щоночі всім дітлахам, коли вони сплять. Пил має розсипатися, а невір'я його збризкує крижаною водою, і все. Пил уже не розвіяти. Коли я розсипаю його з хмаринок, вона намагається здійняти громовиці й дощі, аби всі чари змило водою. А казкові сни так і не долетіли до маляток. А коли сходить сонце, вона ховається там, де холодно і де багато намерзлої води. За холодильником. Прошепотів мій новий друг. За холодильником. Ой, подумаєш, ну сон якийсь не присниться. Ну що тут страшного? Такий великий, а боїся істоти, яку ніхто не бачить. Сміхота. Разом з найсолодшими снами ми даємо вам віру в казку, аби вже дорослими ви не втрачали здатності творити дива. А невір'я викрадає у нас цей чарівний пил, щоб їй теж снилися фантастичні сни. Вже он стільки флакончиків із пилком у мене поцупила. Може, бачила в буфеті біля півника маленьку пляшечку? Оту порожню? З-під ліків дідуся? Та ні, колись там був мій чарівний пилок. Ти впевнений, що той пил такий важливий? От я, наприклад, уже майже доросла, а й досі бачу чарівні сни. Та й інші діти їх бачать. Бабуся каже, що у різдвяні дні вони сняться майже всім. Ага, знала б ти, скільки я задля тих твоїх снів трусив гривкою. А от що різдвяний час особливий, то це таки правда. Це єдиний період у році, коли єдиноріг може повернути віру в диво навіть дорослому, який давно вже перестав сприймати і вірити в казки. Для цього необхідно принести такій людині її втрачені дитячі сни. Це чарівні сновидіння, які мали наснитися давно, та з якихось причин
не наснилися дорослим. Але останнім часом я зовсім не маю сил це робити. Ну, тоді ми будемо наповнювати цукорницю вчасно, і ти знову станеш сильним. Теж мені проблема. Так, так, не забудь. Бачиш, я за рік так заслаб, що навіть ти мене впіймала. Це було не так і складно. Ага, не складно їй було. Раніше зі мною такого не траплялося. Ніхто мене ще жодного разочка не зловив. Скільки років живу в цьому буфеті. А ти мене так ухопила, що я ледь не став увесь, як мої копиця, фіолетовим. Ну, вибач, єдинорожику, я не хотіла смикати так сильно. Вже спокійно і навіть трохи присоромлено заговорила я. Мама! Пішла ще ближче. Ну, ми щось придумаємо. Ми врятуємо чарівні сни від невірі. Я усе розкажу дідусю. Він відсуне холодильник і цю злюку невірю засмокче у пилосос. Якби все було так просто, щоб її побачити, а потім і подолати, потрібно повірити в те, що вона існує. Твій дід вже давно перестав вірити в дива. Він навіть казок не вигадує для вас із Яриком. Але, думаю, ти могла б мені допомогти. То ти, може, навмисно шумів щовечора, як ми приїхали з Яриком до бабусі? Привертав мою увагу? Ну, не те, щоб навмисно. Ні, просто з руками я став недочувати трохи. Ну і коли бабуся розповідала вам з братиком чарівні історії на ніч, я привідкривав буфет, щоб краще їх чути. Ну а потім у мене прокидався єдинорожичий апетит. І я забував про обережність. Тепер зрозуміло. Ну, то який у нас план? Ну що я маю робити, щоб тобі допомогти? Якщо невір'я побачить, що ти непереможно віриш у казку, вона втратить силу і відступить. Мовив єдиноріг і простягнув мені шматочок пончика, який встиг прихопити із собою. Ну, раз ти вже потрапила в мій казковий світ, ну що, ходімо, покажу тобі тут усе. Я слухала свого нового знайомого і не могла повірити, що все це відбувається зі мною. Навколо нас був дивовижний світ казкових створінь, про яких розповідала бабуся. Виявляється, казки справді оживали, а всі бабусині герої були точнісінько такими, як я їх уявляла. Весь цей білосвіт розкинувся довкруг Маринки, на якій тепер ми сиділи з єдинорогом. У снігу із сухрової вати кублилися жовті клубочки курчаток, а поряд із ними місив тісто вправний півник. Неподалік від галявини пряникових хаток походжали хитрі мишенята, намагаючись відгризти шматок великого сирного даху. Пан Коцький ішов із двома відрами до веселки, з променів якої сипалися то цукерки, то малина, то пироги з сиром. Я розуміла, що то якось неправильно, адже пан Коцький не їв солодощів у жодній з казок. Але далі я ще більше здивувалася, коли побачила, як Івасик та Лесик частував Зміївну мандаринами. Разом вони наспівували вже знайому мені колядку. Коляд, коляд, колядниця, добре з меду паляниця. Дякую, Ярико. Як-як, ще намалював мене. Як-як. Ці обидві мої ніжки на малюнку стали рівненькі. Прокрехкотіла, ідучи повз мене Катічка в шовковій хустинці. Я довго ще дивилася і услід, ласуючи пончиком і міркуючи, що сказали мої однокласники про цю дивовижну пригоду. А хмарки з невагомих зефірок неквапливо пропливали повз нас. Я й сама ледве зрозуміла, що все це насправді відбувається. Але
відчепнувши шматок хмаринки, спробувала на смак. Ой, і переконалася, що вона така ж солодка, як я й думала. Оминувши пряникові садки, ми увійшли у долину Смолодів. Там сни зберігалися у великих мильних бульках, флакончиках, баночках та навіть прозорих коробках. Ліворуч були ті, що снитимуться дітям завтра. А просто переді мною охайно складені сни, з яких ми вже виросли. Там я впізнала сон про поїздку на море, який здійснився ще торік. І сон про чарівну фею з трояндового куща. І навіть побачила в окремій красивій коробочці сни про машинки динозаврів. Вгадайте, ну, чиї вони були? Але чи не найбільше мене здивувало дерево посеред галявини. Під ним, наче оббиті дощем груші, лежали сни, які повернулися сюди в казковий світ. Ці сновидіння так і не потрапили до тих, кому були призначені. Одні зберігалися у флакончиках, перев'язаних кольоровими мотузочками. Інші старанно розкладені по коробочках. А під деревом на табличці я прочитала: «Сни дорослих, які втратили віру в диво». Раптом я згадала про діда і взяла під деревом великий флакончик зі сном. Запхала його глибше в кишені піжами, щоб згодом покласти йому під подушку. Бо ж єдиноріг ясно дав зрозуміти, якби у нашому домі всі знову повірили в дива, то й невір'я з нього б утекла. Коли я прокинулася вранці, то подумала, що вся ця дивна історія мені наснилася. І буває ж таке. Насторожувала лише кришталики цукру біля подушки і крихтички імбирного печивка. Зайшовши до кухні, побачила, що бабуся розморожує холодильник. Оце так. Вчора, поки я вам казки розповідала, наш дід, мабуть, смакував кутею і не зачинив щіль на дверцях. Хай, подивись, ну що робиться, скільки води тут намерзло. Сказала бабуся, витираючи калюжу. А біля неї сидів Ярик і грався динозаврами, які перестрибували маленькі крижинки. Треба швидше позбутися зайвого льоду, а то вон ваші батьки вже їдуть. Щойно дзвонили і сказали, що дороги розчистили. Додала бабуся. Я підійшла до буфета і подивилася на білого порцелянового єдинорога. Ні. Це точно був не сон. Наша бабуся ще вірить у дива, бо вміє вигадувати казки. Всі разом своєю вірою ми можемо знищити злу невір'ю, щоб єдинорід і надалі приносив дітям казкові сни. Подумала я і поклала руки до кишень піжами. Аж раптом відчула, що там щось є. З кишені витягла фіолетову мотузочку, ну ту саму, якою був перев'язаний флакон зі снами дядідуся. Точно, я ж учора ще встигла підкласти його дідові під подушку. Ввечері я натхненно наповнила цукерницю і пішла спати. А коли почула, як хтось шумно розколочує чай і щось наспівує, чим дужче помчала на кухню. Цього разу я здивувалася ще дужче, ніж минулої ночі. За столом один навпроти одного сиділи великий білий єдиноріг і мій дідусь. Уявляєте? Вони пили липовий чай і грали у шахи. Дід приклав казівний палець до вуст і хитро подивився на єдинорога, а потім на мене. Я посміхнулася і підморгнула їм. З тих пір вони часто збиралися вночі за чаюванням. Тим часом канікули добігли кінця. Мені не хотілося повертатися до міста.
Але водночас кортіло побачити однокласників і розповісти про своє Різдво селі. На прощання єдиноріг сказав. У тебе є дарка скарка, як і у твоєї бабусі. Усі твої історії оживатимуть у чарівному світі снів. Але тільки якщо ти продовжиш вірити в дива. Ну а як же інакше, коли я на власні очі все побачила? Ще й докази маю. Он і мотузочка фіолетова, і цукор розсипаний. А головне – малюнок мого кумедного братика. Бачите, поряд із динозаврами він намалював єдинорога. Значить, він теж бачив його. А ще я точно знаю, що наступні канікули проведу в селі. Бо тепер тут на мене чекає новий друг, що живе у буфетній шафі за рипучими дверима. Дуже-дуже дякуємо. Окремо дякуємо Дар'ї, окремо Євгену, окремо дітям, які були тихенько себе поводили. І запрошую людину, яка придумала цю казку і до фантазії, якої ми сьогодні поринули. Будь ласка, Надя, виходьте. Спочатку ви одна. Автор казки Надія Гармазі. Прошу. Мене звати Надія Гармазі. Я дуже рада, що так нас сьогодні тут багато. Дякую вам, Дар'я, дякую вам, Євген, за те, що дали змогу і мені поринути у казку. Тому що коли чуєш, як ту казку читає хтось, ти не думаєш про те, що це твоя казка. Для тебе це стає історія, яку ти проживаєш. От я вже теж в атмосфері різдвяні відчуваю. Бачу, тут уже десь от ялинку візуалізую, гірлянди візуалізую. Я думаю, що у нас ще буде гарний привід зібратися тут ближче до різдвяних свят і ще раз повернути цю атмосферу. Дуже дякую. Дякую, що... Запросимо. Запросимо ще персонажа, який вас надихнув. Так. Справа в тому, що це моя улюблена історія. Я зазвичай пишу Маргарита, йди сюди, будь ласка. Це моя дочка Маргарита. Одна наш трошки вдома сьогодні залишився. Поки я цю історію писала, мої діти підросли. Але вони так само продовжують вірити в дива. І я думаю, що нам усім сьогодні потрібно вірити в дива, перемагати невірю на всіх фронтах, тому що інакше ніяк. І чим довше ми будемо вірити в диво, тим більше у нас буде сил творити диво для інших. І це важливо. Читаємо книжки. Дякуємо вам, Світлана Анатоліївна, за таку чудову ініціативу. Мені здається, що в наші часи, як ніколи, добре, що ми всі готуємося, що дітки слухають українські казки, що ми разом читаємо. Це чудова ініціатива, що ми тут не просто привели своїх діток, залишили, а що ми зі своїми дітками. Не в смартфонах, а саме тут, в атмосфері. Ми дякуємо вам. Дякую. Дякую. До того, як ми перейдемо до фотосесії і будемо фотографуватися з котом, який нам заважав. Ви знаєте, що актором, взагалі у акторів єдиний, як ото кажуть, неможливо витримати конкуренцію. Це живий кіт. А ви витримали цю конкуренцію. Він нас перейде. Ну, треба було його закрити, але він любить компанію. Це теж наш персонаж. Компанії. Ще раз дякую всім і хочу сказати, що цим читанням ми відкрили родинний клуб, який буде працювати на базі бібліотеки, ну це таке слово страшне, як база, у бібліотеці Чижевського. Він буде працювати з періодичністю, ну я не знаю, може один раз на місяць, може два рази на місяць, ми ще цього не знаємо. Але дуже раді вам сьогодні до спілкування, до, я не знаю, певних запитань. Пан Олександр на завершення для нас ще зіграє. А ви, прошу, давайте.
Сідайте тут. Нехай він ще не йде. Це до нас єдина річ, скоро стане на поріг. А давай єдинорога привітаємо з доріг. Це до нас єдиноріг, ось зайшов він за поріг. А давай єдинорога потримаємо за ріг. На веселці гойдався, мармеладом пригощався. Нелегка його дорога, привітає єдинорога. Іде до нас єдиноріг, скоро стане на поріг. Давай єдинорога, привітаємо з доріг. Іде до нас єдиноріг, скоро стане на поріг. Давай єдинорога, потримаємо за ріг. Сумував він у буфеті, радий будь-які конфеті. Нелегка його дорога, привітає єдинорога. Іде до нас єдиноріг, скоро стане на поріг. А давай єдинорога, привітаємо з доріг. Читач, він читає багато. Ми всім дуже дякуємо. Дітям запропонуємо майстер-клас.